як вишивала Маріка мені. Виконуй, доню, мама говорила, життя не болі, сини просив. Не зражуй землі, що тебе зустріла, не зражай нікого у біді. Сорочка, мама, Yeah.
І ей, люди, да що та горівка з людьми робить? Добре, що баба підкинула хустку і не дивилася на то безобразіє. Їла собі морозиво. Так, головне би шупляду не застудити. А де Ганько, а де прес?